Сьогодні 5 грудня, у Вінниці триває монтаж новорічної ялинки із живих дерев. Ось бачимо, фундамент уже ялинки зібрано. Стоїть пожежний кран великий і верхівка теж вже є. А це жива ялинка, чуть не сказала золота. Всього близько 310-320 дерев живих підуть на те, щоб зібрати новорічну красуню до нового року 2020. Це Вінниця, символічно, що біля літнього театру зимовні такі розваги і зимові символи свята.